Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. І так, знову ж таки, повертаємося до подій міжнародної політики, які відбулися сьогодні. Це про те, які ж результати переговорів між представниками НАТО та Російською Федерацією. Як ми пам'ятаємо хронологію подій 10 січня, відбувалася зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації з приводу безпекових питань. І 12 січня вже відбулися зустрічі між представниками Північно-Атлантичного Альянсу та Росії. І так, давайте ми з вами подивимося, про що загалом йшлась мова. Мова, знову ж таки, йшла про безпекове питання. Обговорювалися ті вимоги, які висувала Російська Федерація блоку НАТО. Це надання так званих юридичних гарантій з приводу того, що НАТО не буде розширюватися на схід, що такі республіки, там як Молдова, Грузія, Україна, братися в НАТО не будуть, ну і інші, знову ж таки, питання. І так, що було сказано з боку НАТО на цій зустрічі? Якщо ми будемо аналізувати ті висновки, які здійснив генеральний секретар Альянсу Енс Столтенберг, то він зазначив про наступне, цитую: «Наші розбіжності буде нелегко подолати, але той факт, що всі члени НАТО і Росія сіли за один стіл і обговорили важливі теми, є добрим знаком». Тобто, якісь є сподвижності в контексті того, що відбулася зустріч, були якісь обговорення, але якщо говорити про якісь конкретні результати, то зараз я вам зазначу про те, що НАТО запропонувало Росії запланувати серію зустрічей для обговорення важливих тем. І більш така тема, яка цікавила як Російську Федерацію, так і НАТО, і десь якісь точки дотику вони, я думаю, все ж таки знайшли, це обговорення обмеження використання ракет у Європі. Проте Столтенберг також зазначив, що під час зустрічі ми ясно дали зрозуміти, що готові запланувати серію зустрічей, присвячених широкому колу різних питань, включаючи ракети і взаємні обмеження, що верифікуються на використання ракет в Європі. Тобто це якісь обмеження ракет як з боку Російської Федерації, так і з боку НАТО. Скоріше за все, про це йшла пропозиція НАТО для Росії, але Столтенберг зазначив, що російська сторона дала зрозуміти, що не готова це обговорювати з приводу ракет, розміщення ракет в Європі. Також Столтенберг зазначив про те, що Альянс готовий до переговорів з Росією, але не піде на компроміс щодо своїх основних принципів – це повага до територіальної цілісності країн та їхнього права самостійно обирати свій зовнішньополітичний вектор розвитку. Члени НАТО готові вести діалог з Росією, але ми не підемо на компроміс щодо основних принципів, ми не підемо на компроміс щодо суверенітету та територіальної цілісності кожної країни в Європі. Значить, ну і зазначено про те, що Росія не може накласти вето на вступ України до НАТО, це цілком очевидно, оскільки Російська Федерація, вона не є членом відповідного альянсу. Та Російська Федерація, хочу вам сказати, вона може якісь інші країни, ту саму Болгарію, ту саму Угорщину, провокувати на те, для того, щоб, наприклад, чи Болгарія, чи Угорщина не підтримали вступ України в НАТО. Цих голосів буде достатньо для того, щоб це відбулося. Значить, що ще хочеться вам зазначити?
Говорилося також про те, що якщо Росія ще раз застосує силу проти України, зробить нове вторгнення в Україну, то нам доведеться серйозно подумати про необхідність подальшого збільшення нашої присутності у східній частині Альянсу. В принципі, це говорилося і раніше. Зазначалося про те, що якщо наступ Російської Федерації буде повномасштабним в сторону України, то відповідно будуть посилення контингенту військ НАТО саме в тих країнах, які межують як з Росією, так і з Україною. Тобто тут Столтенберг нічого такого нового не зазначив. І також генеральний секретар НАТО висловив жаль, що Росія закрила дипломатичну місію при НАТО. Ми також шкодуємо, що вони закрили офіс НАТО у Москві. Ну, якщо взяти позицію НАТО, то вони, в принципі, можуть обговорювати з росіянами якісь варіанти з приводу розміщення ракет, але вони точно зазначили про те, що компромісу по вступу України в НАТО не буде, чи інших країн, що це лише є прерогатива НАТО, і зазначили про те, що в випадку, якщо буде якесь повномасштабне вторгнення Російської Федерації в бік України, то, відповідно, НАТО також буде приймати якісь вагомі рішення і, в першу чергу, посилювати східні кордони НАТО додатковим контингентом. Що загалом сказала російська сторона? Ну, російську сторону, безумовно, це не влаштувало. Російська сторона намагалася тиснути на НАТО саме з цими вимогами, так як вже деякі експерти говорили, що це такий прийом з боку Російської Федерації пропонувати своєму опоненту чи співрозмовнику вимогу, яку опонент не зможе ніколи виконати, і далі Російська Федерація починає здійснювати спекуляції з приводу того, що а ось ми намагаємось домовитись, це вони не хочуть, ми щось пропонуємо, а інша сторона не хоче. Це зовсім така їхня стратегія, яку вони використовують під час будь-яких переговорів. Що значить сказав оцей Грушко, це заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко. Значить, він зазначив про те, що у своєму військовому будівництві США та їхні союзники намагаються домогтися переваги у своїх операційних середовищах. Це суша, повітряний простір, морські простори, а тепер космос і кіберпростір. На всіх можливих театрах військових дій концептуально, оперативно та технічно знижується стеля застосування ядерної зброї. Ну, це вони завжди говорять про те, що начебто сили НАТО, вони намагаються захопити абсолютно усі простори для того, щоб знову ж таки якось обтяжити існування Російської Федерації. Значить, що я ще хотів зазначити? Що ось що було ще за опубліковані тези виступу на переговорах НАТО-Росія. Це заступник міністра оборони Росії, генерал-полковник Олександр Фемін. Значить, такі були основні тези, що російсько-натівські відносини перебувають на критично низькому рівні. Москва пропонувала заходи щодо деескалації обстановки, але вони були проігноровані, створює передумови виникненню інцидентів і конфліктів. Ну, ви ж розумієте, це Росія натякає, що саме вона їх буде створювати, ці інциденти і конфлікти. Тобто ви не хочете йти на наші умови, те, що я говорив, а ми, відповідно, вам будемо створювати конфліктні ситуації для того, щоб ви подальшому на ці умови пішли. Далі, Росія наполягає на обговоренні своїх пропозицій щодо гарантій безпеки, не розширення НАТО на схід за рахунок України та інших країн, те, що я говорив, це і Молдова, і Грузія. Туди також включається. Далі, не розміщення в Європі нових американських ракет середньої та малої дальності. Обмеження діяльності НАТО у Європі та виключення нарощування контингентів передового базування. Ну, це ж ми прекрасно розуміємо, це ті
вимоги, які ніколи не будуть виконані з боку НАТО. Ну і угоди про гарантії безпеки для Росії мають бути підготовлені у найкоротші терміни. Зрозуміло, для чого це сказав Олександр Фомін. Ну, це ж прекрасно, всі розуміють, що ніякі ці гарантії безпеки ніхто готувати не буде. Значить, що ще хочеться зазначити, що ще буде один раунд перемовин. Тобто перший, як вже сказав, між представниками США та Росії відбувся 10 січня в Женеві. Ви можете подивитися про це відеоматеріал, обговорював цю тему. І ще буде, тільки я знаю, чи завтра, чи післязавтра, має бути ще один, там три раунди, і має бути ще один раунд перемовин. Відповідно, тепер давайте без контексту того, що було сказано, дійдемо до певних висновків. Значить, що, по суті, зазначило НАТО? Якихось новин і відкриттів вони точно не зробили. Вони зазначили про те, що Росія не буде вирішувати питання вступу чи не вступу України чи інших держав в Північно-Атлантичний альянс, що вони будуть підтримувати територіальну цілісність країн, в тому числі й України, що відповідно лише країни самостійно можуть вирішувати, вступати їм в Північно-Атлантичний Союз чи не вступати. І вони можуть обговорити якусь пропозицію щодо щодо використання ось цих ракет і їх розміщення в Європі. Це, в принципі, я, наприклад, знайшов лише одну цю точку дотику між позицією НАТО і позицією Російської Федерації. Росія, знову ж таки, теж нічого такого нового не зазначила. Знову ж таки, були ось ці вимоги, які я зазначив, щоб Україна не вступала в НАТО, не було розширення НАТО до Сходу, не було розміщення ракети. Ось вони ще й попросили, щоб оці гарантії були підготовлені у найкоротший термін. Загальний висновок, який, знову ж таки, ми маємо зробити. Я би ці висновки би поділив на три таких основних пункта. Перша позиція, вона полягає у тому, що, очевидно, ці перемовини, які відбулися, вони значно не знижують напруги того, що Росія може здійснити наступ на українську територію і здійснити повномасштабне вторгнення. Тобто ця загроза, вона буде залишатися. Да, деякі видання пишуть, що це може бути в лютому, що це може бути в березні. Я, в принципі, як і раніше говорю, так і говорю зараз, я не думаю, що Путін буде здійснювати повномасштабне вторгнення. Він буде все-таки діяти фактором деескалації ситуації в певному регіоні, підігрівання цієї деескалації і в подальшому, ну ж таки, створення таких от утворень, як ДНР і ЛНР. Це більш така їхня світова практика, умовно скажучи, по створенню таких конфліктних ситуацій. Ну, це перший висновок. Другий висновок полягає в тому, що порозуміння між НАТО і Російською Федерацією абсолютно ми не бачимо в якихось питаннях. Говорити про порозуміння в контексті цих ракет, це знову ж таки пропозиція як НАТО, так і Росії, але як це розміщення буде відбуватися, які обмеження, можливо, будуть для розміщення цих ракет в Європі, ми конкретно цього не почули. Тобто, якихось точок дотику ми не можемо простежити між НАТО і Російською Федерацією. І третій момент, який, знову ж таки, важливий для нас, це те, що НАТО, знову ж таки, надає підтримку Україні в контексті протистояння з Російською Федерацією. І ми можемо, в принципі, розраховувати на якусь допомогу у випадку, знову ж таки, якихось ескалативних дій з боку Російської Федерації. Тобто, це таких три основних висновка фактора, які я можу зазначити в контексті ось цієї зустрічі. Я абсолютно переконаний в тому, що третій раунд перемовин
який має відбутися на цьому тижні, він якихось корективів не внесе між стосунками НАТО і Російська Федерація, будуть, я впевнений, на 99,9%, що будуть домовленості про проведення додаткових раундів, що було сказано, про подальше обговорення ситуації, в тому числі, яка склалася в Україні, про ті безпекові пункти, я думаю, Росія буде в подальшому їх використовувати. І, відповідно, це буде знов-таки такий затяжний процес. Я думаю, Росія буде продовжувати стягувати війська до території України для того, щоб, знову ж таки, сторона НАТО була більш проможна на якісь компроміси. Що буде здійснювати НАТО, ми це також побачимо. Можливо, вони також підуть на шлях ще якихось підвищення ставок для того, щоб Російську Федерацію стримувати. В принципі, це все, що я коротко хотів вам оповісти по цій темі. Знову ж таки, закликаю вас всіх підписуватися на мій YouTube-канал Independent Politics, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його, поширювати і пам'ятати про те, що все буде Independent Politics. Гарного всім вечора, на все добре, до побачення.